Подарка дали хлопцям, ще бачиш? Ну, але за колядку дуже дякуємо. За те, що я бачу. Що іде десь у школі, іде Максимович, Петро Максимович, і тут вирішив пошуткувати з Валерним хлопцем. Каже: Валера, тебе черевик дорвався. А він каже: ах, Максимович, Максимович, ще на собрання ходите. Було таке. Thank you.
Thank you.